Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов. И с мовою жести Уляна Шумило. Витаем вас. Дивіться сьогодні у випуску. У Маріуполі після капремонту відкрили 26-ту школу. Що там змінилося та які навчальні заклади на черзі? День без тютюну відзначають в усьому світі. Що провокує згубна звичка та чи готові курці хоч на деякий час відмовитись від сигарет? На трасі Маріуполь-Донецьк влаштували виставу. Влад Троїцький показав найкоротший шлях, як повернутись додому. Чи сподобалось побачене глядачам? Відкрив оновлену школу, завітав до дитячого будинку сімейного типу та проінспектував ремонт дитячих садків. В Маріуполі з робочим візитом голова Донецької ОДА Павло Кириленко. Він перевірив об'єкти великого будівництва і докладно про те, де був та які враження отримав від побаченого, розкажуть мої колеги. Це 26-та школа Маріуполя. Зо два роки заклад приводили до ладу. Стару будівлю оновили і всередині, і ззовні. На це витратили понад 123 мільйони гривень. Це перший об'єкт великого будівництва, який відкривають на Донеччині цьогоріч. Коли бачиш це відновлення, мені завжди хочеться сказати, вітаю вас з відкриттям нової школи. У дворі облаштували спортмайданчики, футбольне поле зі штучним покриттям та бігову доріжку. 1 вересня за парти тут сядуть 960 дітей. А поки спеціально до відкриття закладу провели свято останнього дзвоника. Проекти реалізуються з новим уже содержанням, з новим смислом, з новими сучасними європейськими підходами. Максимально ділимо технологічними класи хімії, фізики, біології, інформатики, лінгвістичні кабінети. Нужно було створити умови, щоб наші вчителі, наші педагоги дали максимум нашим дітям. А це дім, в якому відтепер розташується дитячий будинок сімейного типу Голованових. Батьки взяли на виховання 11 дітей, а держава придбала для родини оселю. Усередині є і меблі, і техніка. Подсветочка теж дуже уютна дівчатам. Телевізор всі у всіх комнат. Ну, дівчатки телевізор не пользуются, у них ноутбуки, телефони. То, що ми бачимо, умови, в яких проживають діти, це при всьому уваженні к педагогам, воспитателям дитячих домів, ну, це інші умови. Дасть можливість дітям уверенно йти по житті. Показали і як відбувається оновлення дитсадків. Це дивосвіт. Будівлю утеплили, замінили комунікації, дах і вікна. Подвір'я озеленять. Для дітей встановлять майданчики й альтанки, розповідає підрядник. Участки, де будуть дитячі площадки, формуються, міняється забор вокруг дитячого садика. І йдуть зараз внутрішні роботи. Відкрити заклад планують на День Незалежності, якщо закінчення ремонту вчасно профінансують європейські партнери. Він був построєн 70 років назад. І капітальний ремонт останній раз, навіть не капітальний ремонт, це був частичний текущий ремонт, производився в 2003 році. Здання нуждалось в стяжці здання, стяжки усилення. Тут буде 12 груп, а відвідувати садок зможуть 230 дітлахів. У сусідньому 114-му теж вже у вересні справлятимуть новосілля. Ми вже замінили кровлю, утеплили здання, замінили окна. Та тут також чекають на вчасну допомогу донорів. Ремонт двох садків обійдеться у 110 мільйонів гривень. Валерія Семічихіна, Валентина Чурікова, телеканал «Донбас». Автотрощі під Слов'янськом. Один легковик вилетів у кювет, іншому відірвало частину кузова. Машини зіштовхнулися на перехресті. Водій Джилі повертав ліворуч і не переконався у відсутності перешкод. В цей час керманич БМВ виїхав на зустрічку, бо намагався здійснити обігін. Там і сталася аварія. Від удару БМВ в некерованому стані виїхало на узбіччя та врізалося в дерево. Обидва водії тверезі, підтвердили патрульні, на них вже склали протоколи. Чотири порушення режиму припинення вогню зафіксували на Донбасі минулої доби. Біля Майорська гатили із мінометів 82-го калібру. Гаряче було і в околицях Золотого – 4,
Там противник застосував протитанкові гранатомети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських військових на цей раз не було. Новобудова найвищого рівня енергоефективності в Маріуполі продовжують зводити першу в Україні сталеву багатоповерхівку. Проєкт разом із групою «Метінвест» та міською радою реалізують у межах програми «Більше, ніж сталь». Що відбувається на будмайданчику зараз, дивіться. Приморський район, вулиця Амурська, 11. Рівно за рік на цьому місці буде ось такий будинок. В новеньких квартирах житимуть 120 маріупольських сімей. Про особливості планування розповідає старший інженер управління капітального будівництва Іван Ялоха. Двухкомнатные будут с разной планировкой. Однокомнатные также будут с разной планировкой. То есть есть квартира-студия, есть квартира с отдельной кухней. То есть для удобства жителей. Санузел будет во всех квартирах разделенный. То есть отдельно ванная, отдельно туалет. Также будут лоджии в каждой квартире. Каркас із металоконструкції, стіни з залізобетону. Площа – понад 7 тисяч квадратних метрів. Майбутній будинок буде яскравим зовні та затишним усередині. Также уникальность этого дома в том, что он разновысотный по своей высоте. То есть вообще дом предусматривается восьмиэтажный, на 120 квартир, двухподъездный. Но есть этажи, которые частично семиэтажные, частично восьмиэтажные. И там, где восьмиэтажная квартира, она будет с эксплуатируемой террасой, которая будет находиться на седьмом этаже на эксплуатируемой кровле. Витривала конструкція, можливість будівництва за будь-якої погоди та цікаве планування. Цей будинок – перший в Україні, який має металевий каркас, наголошує представник підрядної організації Максим Мальцев. Это самый первый дом, у которого несущая конструкция металлическая. В Украине таких домов нет. Очень много строят таких домов в Европе, в США. Это фактически топовая технология строительства. В Украине это будет первый дом, где несущая конструкция будет из металла. И самое приятное, что это будет металл маріупольських комбінатів. Хтось виділяє арматуру, хтось – сорт чи лист. У зведенні багатоповерхівки беруть участь усі підприємства групи «Метінвест». Подивитися, як триває будівництво, приїхав генеральний директор комбінату «Азовсталь». Енвер Скічешвілі відзначив, на майданчик уже завезли 90 тонн сталі. До кінця липня передадуть ще 250 тонн. Вот этим примером компания «Метинвест» и город Мариуполь показывают Украине пример, что при правильном проектировании, при правильном подходе и взаимоотношениях города и крупного бизнеса жизнь жителей любого города можно улучшить. Нагадаємо, за підтримки групи «Метінвест» будівництво розпочалося в жовтні минулого року. Новосілля святкуватимуть наступного літа. Наталія Дєдова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Всесвітній день без тютюну відзначають 31 травня. Доведено, що куріння провокує купу захворювань аж до раку чи інфаркту. Про це пишуть і на пачках цигарок. Чи готові жителі Донбасу дослухатись та відмовитись від тютюну? І що радять лікарі, аби раз і назавжди позбутись цієї шкідливої звички? Олексій Куделя розкаже. Курити курять, а про день без тютюну кажуть і не чули. Мовляв, і кинули б, та звичка бере своє. Просить легко, я вже раз 10 бросав. Мені кажеться, мабуть, здоров'я повинно так добре попряжати, тоді прийдеться бросити. Для декого вагомий аргумент – вартість цигарок. Та просто як-то багато затрат виходить, тому хочеться як-то зекономити, тому зараз більше так менше починаю курити. Дмитро колись продавав електронні пристрої для нагрівання тютюну. Каже, сам ніколи не курив, бо знає, це згубно впливає на організм. Правда в том, что это, ну, как продукт со сниженным риском для здоровья, но все равно он, не, ну, он может вызвать и рак, и, ну, все такие же последствия, как и после обычных сигарет. Одна-дві цигарки, а потім викурена пачка. Людина може не відчути, коли саме стане залежною, і чим далі, тим важче буде позбутися звички. Якщо на протязі життя чоловік три рази самостійно приймав рішення і намагався бросити курити, але це йому не допомогло ніяк, то тут вже має смисл
медикаментозная терапия, но опять же в совокупности с психотерапией, которая подразумевает когнитивную терапию, поведенческую, это там и изменение мыслей, ведение дневника и прочее. У поліції ж попереджають, курити на зупинках та в інших громадських місцях заборонено. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. Санкція статті передбачає покарання у вигляді або попередження, або накладення штрафу від 51 до 170 гривень. Відповідальність наступає для особи, яка досягла 16-річного віку. А за молодших дітей відповідають батьки. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Як вберегти серце під час ковіду та після захворювання? Який поріг ризику інфаркту та інсульту як ускладнень під час хвороби? Дані науковців у світі різняться. Ми поспілкувалися із професоркою, дочкою академіка Миколи Амосова, яка продовжує справу батька. Які настанови передає пацієнтам сьогодні? Дивіться. Не можна допускати в медицину людей без душі. Це лише одна з багатьох цитат видатного лікаря Миколи Амосова, людини з великої літери. Вчений лікував не лише серця, але й заглядав у душу кожного, з ким спілкувався. Дочка академіка Катерина Амосова продовжує справу батька. Я хотіла немного пронести цю пам'ять уже більш молодим людям. Як не занурюватися у власні захворювання, порада від Миколи Михайловича зараз як ніколи актуальна. Катерина Амосова впевнена, спадок батька зараз допомагає у роботі з пацієнтами, хворими на ковід. Якби дожив до нинішніх часів, не панікував, упевнена дочка. Був би проти того масового психозу. Виважене, спокійне ставлення і до того лонг-ковід. Переважна більшість – це функціональні розлади з панічними атаками, які не треба на них концентруватися, вони пройдуть самі. Життєву мудрість від батька Катерина Амосова застосовує і у власному житті. Він пропонував вкладати власні сили в здоровий спосіб життя, не товстіти, займатися фізичною активністю. Таким чином ви не потрапите в полон до лікарів. Отже, після того, як перехворіли на коронавірус, треба бути уважними до себе. Науковиця поспілкувалася напряму з українцями завдяки фонду Ріната Ахметова. Авторитетної думки потребують особливо ті, в кого є серцеві захворювання. Люди хвилюються щодо ушкодження серцевого м'яза під час хвороби. Але це не свідчить про інфаркт міокарду і не про гострий міокардит. Певна кількість клітин різних органів і систем, в тому числі міокарда, гине, і це має назву гостре пошкодження міокарда, але не йдеться про інфаркт. Випадки інфарктів та інсультів під час ковіду – рідкість, тож побоювання щодо серйозних наслідків у пацієнтів не підтвердилися. Відбувається менше ніж 1% пацієнтів, які перенесли ковід. А насправді ця цифра навіть 0,5%. Тобто воно є дуже рідкісне. Здорове харчування, пити не менше як 1,5 літри води на день – звичайні поради, але такі важливі задля здорового способу життя. Долучайтеся до проєкту «Запитай у лікаря щотижня». Ролики з експертами вже подивилися понад 9 мільйонів людей. Моя участь у проєкті «Запитай у лікаря» за ініціативою фонду Рената Ахметова мені здається корисною. Це інформування людей. Я одразу відгукнулася на запрошення прийняти в цьому участь. Мені було цікаво. Вікторія Чистюхіна, Сергій Артеменко для телеканалу «Донбас». Віковий ювілей у Покровську відсвяткували сторіччя Донецького національного технічного університету. Цей виш є одним із найстаріших на Донбасі. За часи існування він пережив 2 евакуації, став переселенцем і попри це продовжує давати освіту тисячам жителів регіону. А ще на його честь випускають поштові марки. Про те, із якими досягненнями виш зустрічає свої 100 років. Далі Олена Успенська.
На центральній площі Покровська проходить виставка наукових проєктів до сторіччя Донецького національного технічного університету. Системи автоматичного полива, автоматичного вентилювання, стоїть множество датчиків температури, влажності. Цю теплицю створили студенти вишу, керують нею за допомогою гаджета, регулюють температуру та частоту поливу рослин. Тут стоїть помпа, вона починає закачувати воду. Такі проєкти студенти розробляють з молодими вченими, серед них Владислав Лебедєв. Випускник ТОН НТУ залишився працювати в своїй альма-матер. Вибрав вуз, що в Донецьку там все починалось, і переїхав сюди в місті з університетом. На виставці захисні щитки їх студенти друкували на 3D-принтері для шкіл у розпал пандемії. Вона закриває очі, закриває дихальні пути. Тобто маска, вона не так буде захищати, іменно як цей щиток. Тим часом у музеї Покровська виставка до ювілею вийшла. Тут зібрані світлини, книги та предмети, пов'язані з історією закладу. Подальший розвиток вишу перервала Друга світова війна. Окупація міста Донецьк, бойові дії на його території змусили в 1941 році евакуювати інститут. Друга евакуація відбулася у 2014-му. Університет вже 7 років працює у Покровську. Незважаючи на те, що ми зараз знаходимося у невеличкому місці, університет активно розвивається, відкриваються нові спеціальності. За останні 3 роки в університеті відкрито 3 нові спеціальності, які не були характерні для нашого університету. Це цивільна безпека, право, середня освіта. Нині тут навчаються понад 2000 студентів, тому будівлі закладу розширюють та ремонтують. Завершується реконструкція фасадів, заміна повністю вікон, утеплення 3-го навчального корпусу. До сторіччя університету Укрпошта випустила спеціальні марки. Далі урочистості. Сотні гостей вітають випускників, викладачів та студентів з ювілеєм. Я на самом деле горжусь тем, что я вхожу в наблюдательный совет этого старейшего учебного заведения. Я очень надеюсь, что у него есть настоящее будущее, что студентов будет становиться только больше, и они будут поднимать нашу промышленность. Випускники ДОН НТУ працюють і на провідних підприємствах Донбасу, зазначають промисловці. На даний момент таких спеціалістів трудиться у нас около 200 чоловік. По состоянию на сьогодні на предприятии за последні 2 года студенти, які учаться в вашому університеті, проходять у нас практику. Святкування ювілею завершилось концертом. Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». 3 дні, 6 локацій та понад 70 культурних подій. До Маріуполя повернувся «Гогольфест». Насичену програму відкривала спецподія «Дорога додому», для якої обрали неочікувану локацію – трасу між Маріуполем та Донецьком. Що організатори приготували для глядачів, бачила наша знімальна група. Біля траси між Маріуполем та Донецьком – десятки автівок та сотні людей. Зазвичай порожня степова місцевість ожила для родзинки цьогорічного Гогольфесту – проєкту «Дорога додому». Письменник Мирослав Лаюк приїхав спеціально, аби побачити видовище, яке ніколи не повториться. Дуже непересічний погляд, дуже непересічні особистості будуть брати в цьому місці і дуже непересічне місце. Я віддавна хотів побачити Ковилу отак от в степах. Спецподію «Дорога додому» команда «Гогольфесту» реалізувала в межах проєкту «Діалог мовою мистецтва» за підтримки Українського культурного фонду. За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, дуже важливо, що все це відбувається саме на Приазов'ї. Щоб услышали в Донецьку, в Горловці, в Макеївці, в Єнаківо, і щоб наші земляки бачили, що развитие есть, развитие может быть, и только в той конструкции, которая называется «Страна Украина». Видовище, яке вписав у природний ландшафт режисер Влад Троїцький, було схоже одночасно на виставу та концерт. Під музику етногурту «Даха Браха» маріупольські актори зобразили сцени миру та війни. Перед глядачами розгорнулась багаторічна історія Донецького краю. Одночасно поряд з імпровізованою сценою на покинутому мосту художники монтували металеву інсталяцію «Дерево життя». Ця символічна споруда – єдине, що залишиться тут після вистави.
Тим часом музика прискорюється, а до акторів, що танцюють, долучаються глядачі. Тема миру та об'єднання – головний меседж. І ми не могли залишитись осторонь. Така подія буває тільки раз в житті. Поїхали! За словами присутніх, пережитого цього вечора вистачить надовго. Увірвався в кінці? Так, звичайно. Як не увірватися під таку музику? Треба буде ще почитати, мабуть, повну історію, щоб зрозуміти повний сенс цієї історії, потім її проаналізувати вже після. У мене сьогодні мурашки по кожі бігали багато разів, коли проходять Google-фест, я завжди удивляюсь вот этому польоту фантазії, як можна, в принципі, придумати таку історію. Незабутні враження від виступу та багатошарової історії отримали і молоді маріупольські актори. Из того, что у нас было, сделать вот то, что получилось, это невероятно. И посыл суперкрутой. Слушать даху-браху, смотреть на летающих мошек, которые выглядели как звездочки, и просто наслаждаться. И людям, я так понял, понравилось, это самое главное. Задоволеним видовищем та реакцією публіки залишився і головний режисер проєкту. Зашибись. Прекрасно. На самом деле все волшебно. Все сложилось благодаря миру, Маріуполю. Гениальные локации. Задача искусства – находить что-то волшебное и делиться с этим с миром. Ну, а Маріуполь чекатиме на повернення Гогольфесту наступного року. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». На цьому наш випуск підійшов до завершення. Время новостей Донбаса продовжує відстежувати події регіону. На все добре.